приїдете, то Олександр Миколаївич привозить, йому розказали, і ви приходите. Такий тут вас будуть слухати. Ні, це Світлана Романівна. Шановні депутати, ну не дамо ми промовити, ви розумієте, не дамо. Ну нема в нас моральних і етичного права, щоб вона була тут присутня. Олег Миколайович, ми у державі, де панує закон. Отак у вас захід, що влада проти нас, і ми будемо з цією владою боротися, не сама Романовою. Ми будемо з вами боротися. Скажіть, я прошу в суд. Я сказав про яким самим. Верховна Рада відмінила вищу міру наказання розстріл, але громада його не відмінила. Громада його не відмінила, там депутати для себе. А якщо громада, оце дивіться громаді, я ти, Олег, посмотри. Посмотри, хто свої смерті, бо ти, блядь, пограєшся. Я можу вийти. Голова Дмитрина, Ларсія Кардаліза, будь ласка, я вам розповідаю. Шановна Романа, шановна громада, я вчора приблизно таке питання задавав, як Олег Миколайович. Чому, ще раз говорю, чому документи деякі видаються, коли справа в суді, на вулицю Явдохи Гавриїла Пошивайла, чого вулиця Кричевського, хоча нібито ми з депутатами приймали рішення, яке вулиця Партизанська. Вибачте, ви ж розумієте, що одне другому суперечить. Я ще раз говорю, вам принести документи, чи привезти двох працівників міліції школи, яким йдуть документи на вулицю Кричевського, хоча рішенням сесії перемінена вулиця Кричевського на вулицю Партизанську. І ви говорите про якесь законодавство в нас держави. Я збираюся буду слухати і запрошу нормальних депутатів, якщо тут є, вийти і потім будемо знову прийти на нову сесію. Що це таке? Світлана Романівна, про що ви говорите? Ви ж розумієте, одна справа в суді, друга справа в суді, третя в суді. Роз'ясніть, де в нас законодавство яке? Про яку першу справу ви говорите? Про яку першу справу ви говорите? Як називається ця вулиця? Ухвалою суду, ухвалою суду. Ці дії з нас не називається. Не прищіть, хоч мені можете прибавити. Вона називається Явдохи та Гавриїла Пошевалів. Або навіть не так, Пошевалів, Явдохи та Гавриїла. На сьогоднішній день стоїть чоловік, який похмеляється. Так, дійсно похмеляється за те, що 13 числа у понеділок чергове засідання суду, на яке вони не з'являються вже четвертий раз. Четвертий раз не з'являються по тій причині, шановні присутні, що їм вигодно, Світлані Романівні, йому вигодно, щоб якомога більше людей зареєстрували власність, отримали земельну ділянку, оформили будинки, зареєстрували місце проживання на вулиці Явдохи та Гавриїла Пошивалів. А далі відбудеться одна частина залу буде вже Явдохи та Гавриїла Пошивалів, а друга Заливчук. Тоді вони між собою вже будуть чубаритися. А ми на суд то один не приїжджав, то друга не приїжджав, то адвокат не приїжджав. Ми вже четвертий раз відкладаємо суд. І на сьогоднішній день ми звернулися на ЄС, яка була зареєстрована національні інформаційні системи. Пошиваїв, Явдохи та Гавриїла. Чому? Вона ж є ухвала. А Світлана Романівна не повідомила, що вона перейменувала. Або ця ухвала має силу. На сьогоднішній день діло знаходиться в суді. Тому ми, вроді би, живемо на Андрія Заливчого, те, що вона сказала, ніж навіть на Заливчого, але зареєстровані і в інформаційних системах на Явдохи та Гавриїла Пошиваїв. Гавриїла Гей Пошиваїв. Ви розумієте? Я кажу, а чого ж ви так допустили? Вони говорять, тому що хитриш, перш ніж внести назву вулиці, пішла до Світлани Романовни, і вона їй дала наказ писати Гавриїла і Явдохи Пошиваїв. Що буде? Неправда я говорю? Хитриш, я не наказую. Тобто хитриш приснилась, і вона сама там сказали, що вона працівник. Я не знаю. Ви ж одна прозіслила опіші, що ви Особисто мене теж, я теж народ. Так, особисто вас. Незрозумілих причин. От у мене запитання. Як тільки Пошивайлову зняли з депутатів, зразу суд відбувся. А як ми вже судимось по року, так ви не приїжджаєте, не приходите на суд, то той не прийде, то той. Як ви доводьоритесь? А тут як за шкуру затягло, за свою жопу куснули вас, люди. Тоді зразу і суд відбувся. Де та правда, скажіть? Поки нас колотили, ви Пошивайлову, ви приколотили людей. Людям нема за що їсти, отопитися нема чим. А ви получаєте такі гроші, не знаю, треба такі ваші, щоб показали, що ви заробляєте. Так от, і ви не зверієте, приходите, посіше на телефон, на сім Кричевський, що це таке? І слухати все-таки громаду. З величезною повагою, Раїса Степанівна, суд ще не відбувся. А чого ж ви ще так уважними ви були, то я вам зачитую не рішення суду, і про це говорила вже тричі, по-моєму, а ухвалу, не рішення суду. А я піду до сторонньому ухвалити. Почекайте. Коли не було голосів. Не було сторони відповідача, не було. Шановні, я вам зачитала не рішення суду, я вам зачитала ухвалу суду. Розгляд справи по суті буде більший день. Тоді будуть вже всі. І тут повинні були бути всі. І навіть за сум, як так сталося, що не було рішення голова виборчої комісії, я не знаю. Але на сьогодні в мене є офіційний документ, який підписаний суддею, власноруч, з печаткою Водолага. І тому на сьогодні я це роблю і оголошую для вас. Ми не довіряємо ні Водолазі, ні Волонтеровичу. Ольга Михайлівна, що це наша робота. Має право говорити. Ми вас вибирали, щоб ви нас підтримали як народ, як громада. А ви творите, хто ж на що вам задумає. Ви творите, хто ж на що голів у нас не було. Не було. Віктор Захар, за тебе 400 кілометрів асфальтованих доріг. Ой, за дороги мовчі, що ви тут наробляли. Скільки ви списали, а скільки ви зробили. Це сміх дороги. Ми сміються з наших доріг. Так а давайте сміх. Ви ж кажете, що ви смієте. Це палець прямо. Ви ж людей боїтеся, що ви вважаєте, що ви. Світлана Романівна, наша сесія перевращається в балаган. Давайте, ну не можемо ми зараз голосувати, 200 чоловік за спиною кажуть, я дуже поважаю Світлану Григорівну, але от мене відкликали, я взяв і пішов. Ну як ми зараз будемо голосувати, вони сидять, кажуть ні. Світлана Григорівна, дуже вас поважаю. Морально, я розумію, що, мабуть, по документах ви праві. Но чисто... Не можемо зараз сидіти, тягати руки, а 300 чоловік кажуть, хай вийдеть на Григорівну. Ну давайте ми вийдемо тоді, ну як? Ну так, якщо вона не Григорівна, а що ти Григорівну? А ви всі стоять, я не можу. Ви виконуєте розписання своєї життєвої школи. Присідайте, будь ласка, я хочу задати питання. Світлана Романівна, я хочу, щоб голова комісії цієї виборчої, так? Щоб вона пояснила, чого її не запросили. Так, Свіля ж вона знає, чого її не запросили. Не кричи, підождіть. Їх жінці повідомили за годину, як вона може встати туди. За годину її повідомили, я спитав. А голосувало 10 чоловік. От вона жінка, теж, ще тай вона що, безсильна, тоді вона вела... Для чого тоді не вийде? Для чого ці документи? Це в Україні зробила Гавриїлася. Усі ваші документи, вона не ваша підписні. вони не виявляють. Усі ваші документи, усі ваші протоколи, усі ваші підписні листи, усі ці документи зібрані. Але на сьогодні існує спір, який буде розглядати Зінківський районний суд. Справа номер 530/129/17, номер провадження 2. Якщо не говорять, то 30-20-30-20. Всі ці документи будуть розглядатися. А якщо ми живемо в законодавчій країні, то нам не встановлення тарифів та послуги з розміщення побутових відходів на селищному сміттєзвалищі. Про укладання договору з товариством з обмеженою відповідальністю «Аквадія». Про порушення клопотання перед Зінківською районною радою щодо передачі на баланс селищної ради автомобілів. Про порушення клопотання